Ворог знову атакував ракетами інфраструктуру Кіровоградщини. Додому з російського полону повернулося четверо захисників. Україна відзначила день народження Кобзаря. В етері CBN Тиждень. У студії для вас працює Олексій Маркулов. Вітаю. У ніч на 9 березня Росія здійснила черговий ракетний обстріл по Україні. Частину ракет вдалося збити. На жаль, її прильоти. На Кіровоградщині ворог поцілив у об'єкт енергетики на Кропивницькому районі. Обійшлося без жертв. Про інші наслідки дізнавались наші журналісти. Вночі 9 березня ворожі ракети вчергове поцілили в об'єкт інфраструктури у Кропивницькому районі. На щастя, обійшлося без жертв та тривалих відключень енергопостачання. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Організовували роботу по ліквідації наслідків, працювали енергетики, працювали ефективно, якісно, за що ми їм безмежно вдячні, тому що на ранок вже абоненти всі були підключені і було поновлено електроживлення. Ми вирушили на місце прильоту, аби поспілкуватись з очевидцями події. Місцева жителька Світлана не стримує сліз, згадуючи ніч. Я сиділа в якраз тривога. Думаю, сяду, посидю трохи у цьому, у хаті, слухайте, вділася та й сидю, бо всі аж боюся. Воно ж, слухайте, без 10 час ночі, чи це 2 ночі. Як бабахну, чемодани тривожні на вулицю, на велосипед, слухайте, і бігом повискакувало. Від вибуху в будинку жінки пошкодилась покрівля. Воно повиривало шифер, ті дирки, ці гвозді повилітало, слухайте, я не знаю, що це, коли воно вже закінчиться. А ось як нічний приліт згадує Анатолій. Зрив, повискакували, і всі смотрели, всі люди повискакували теж, опасно, страшно, звісно, особливо пенсіонерам. Горіло, от дим такий, що ой-ой-ой. Ксенія живе з двома дітьми неподалік від місця, де стався вибух. Жінка говорить, після пережитого тікати нікуди не збирається. Ми спали з дітьми, а виходить, підкинуло на кроваті просто від вибуху. Ми до цього відносимося спокійно, діти спали, то я не почала їх будити, тривожити. Загалом у ніч та вранці 9 березня окупанти здійснили 81 пуск ракет та 8 пусків шахідів по Україні. Силами ПВО було знищено 34 крилатих ракети. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Через численні ракетні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру та блекаути українці пережили одну з найскладніших зим. Так, сервісний центр «Кіровоградобленерго» за сезон отримав більше скарг, ніж за весь 2021 рік. Журналісти CBN завітали до центру, аби дізнатися, з якими питаннями найчастіше звертаються абоненти до енергопостачальника та як оброблюються їх звернення. Зберігаємо показнички, потім ми їх можемо переглянути. Валерій – пенсіонер. Чоловік сам прийшов до сервісного центру «Кіровоградобленерго», аби передати показники спожитої електричної енергії. У мене комп'ютера немає, то я через термінал. І воно вигідно. Прийшов, як дані дав до 5-го числа, з 1-го по 5-й. І знаєш, що воно як вже пішло. Перший поверх сервісного центру «Кіровоградобленерго» розділений на сектори. Тут знаходяться обласна енергетична компанія та «Кіровоградобленерго». Дві компанії вирішують різні питання – від викликів контролера до укладань договорів із абонентами. Більш технічними всіми питаннями займається «Кіровоградобленерго». Це компанія, яка приймає ці показники. Це геть дві інші організації, геть різні бази. Тому ми вносимо показнички, а вже постачальники рахують. Ви показники взяли з собою? Так. На 19 віконечко. І ще мене. Підходьте зараз. Наталя Миколенко прийшла до сервісного центру, аби вирішити питання щодо нарахованих боргів. Тут жінка дізналась, що неправильно передавала показники лічильника. На перше число треба дзвонити або в електронному вигляді передавати показники.
на перше число. Я так не робила, але тепер буду робити. Одним із напрямків роботи фахівців сервісного центру є опрацювання скарг та запитів побутових споживачів. Цими питаннями займається інформаційно-консультаційний центр. Саме ці фахівці обробляють численні скарги на відсутність електроживлення в оселях. Пік звернень припав на блекаути, що виникли через російські масовані атаки на Україну. За період з 10 жовтня по 28 лютого – 1261 скарга. За два місяці – 560 скарг. Тобто, уявляєте, в нас були такі дні, коли ми отримували по 50, по 70 звернень. Ми навіть не встигали їх за один день опрацювати. Наш штат по постанові 5 чоловік. Наразі нас 4. В принципі, ми справляємося з цією задачею. Ну, крім оцього такого от, зросту різкого, да, можна сказати, такі були екстремальні умови. Нині сервісний центр «Кіровоградобленерго» впроваджує політику прозорості відносин із абонентами. На кожному етапі роботи з клієнтом його супроводжує окремий фахівець. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Але завдяки героїчній роботі Збройних сил та енергетиків до останнього обстрілу Кіровоградщина та більшість областей майже місяць жили без відключень електроенергії. Тож генератори та інші альтернативні засоби електроживлення втратили свою актуальність. Це одразу відобразилось на вартості приладів, що тепер планують робити з генераторами їх власники, та як правильно зберігати техніку, дивіться у нашому наступному матеріалі. Власник мережі кав'ярень Володимир вперше за майже місяць простою заводить генератор. Його чоловік придбав, аби забезпечити роботу закладу під час блекаутів ще в кінці грудня за 42 тисячі гривень. Як вже пішли безперебойні подачі електроенергії, ми вже перестали його заводити, але вивозимо на вулицю, тому що в приміщенні він займає і певну площу, і від нього є запахи паливно-змащувальних матеріалів, тому ми його вивозимо сюди на вулицю. Так само без роботи припадають пилом прилади і в цьому магазині мототехніки. Останній генератор тут продали 10 днів тому. Пік продажів припав на листопад. Нині попит зовсім зник. Це вплинуло і на вартість техніки, яка взимку сягала в середньому 15-45 тисяч гривень. Ціни дуже впали, генератори вже нікому не потрібні, як на мене. Ну, вже ніхто ними не користує. Це тому, що світло вже є. А ціни дуже значно впали, навіть дешевше, ніж довоєнні ціни, якщо брати курс долара. Зараз мінімальна ціна за більш-менш непоганий генератор – 9 тисяч. Оце 4-октанні генератори. А 2-октанні навіть цін не знаю, 1000, 4,5, 5. Мабуть, можна і такий генератор знайти. Схожа ситуація і в онлайн-магазинах. В мережі продають здебільшого нові генератори та зарядні станції. Позбуватися придбаних восени приладів українці поки не поспішають. Але поодинокі пропозиції все ж трапляються. Тепер у мене виходить, він стоїть за ненадібністю, то я його продаю. Він був у нас десь два з чимось місяця, але ж не в постійній роботі, бо він у нас не підключений до квартири. Я радий, звісно, за всю країну, що так у нас вирішили питання, але я тепер дам збіжжя, яке я не знаю, коли продам. Зважаючи, що більшість власників поки не продають генератори, а потреба в них зникла, спеціалісти радять підготувати техніку до тривалого зберігання. В такому положенні це працюючий генератор, перекриваєте паливний краник, заводите генератор, і до того, як він почне вже як чхати, як йому не вистачає палива, до цього моменту він проробив і заглушили його. Якщо цього не зробити, то потім генератор набагато важче завести. Він може навіть і не завестись. Володимир – один з тих, хто продавати свої генератори поки що не збирається. Це все вкладені гроші. Я не знаю, як бути з ними. Є думка здавати їх в оренду, але я ж розумію, що зараз тих генераторів у всіх купа. Продавати поки що не будемо, бо невідома перспектива того, що буде відбуватися в нашій країні. І додає, після перемоги України планує безкоштовно передати техніку тим, хто її потребуватиме. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.
І до гарних новин. Під час чергового обміну військовополоненими 7 березня Україна повернула 130 захисників і захисниць, в тому числі з Кіровоградщини. Додому повертаються 4 жителі області – це Андрій Косатов, Владислав Пастушенко, Микита Подскальнюк та Станіслав Зімарів. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, усі вони захищали Маріуполь. Загалом за час повномасштабного вторгнення ворог завдав 23 ракетних удари по області, а тривога на Кіровоградщині лунала 33 доби. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Він також розповів про діяльність гуманітарних місій та про роботу з переселенцями. Посадовець зазначив, що крім війни на Кіровоградщині є й інші виклики, зокрема і боротьба з онкозахворюваннями. Нині в області проходить лікування понад 30 тисяч пацієнтів, тож питання забезпечення онкоцентру сучасним обладнанням є пріоритетним. За моєї ініціативи, після звернення групи народних депутатів, 11 народних депутатів до мене, щоб поглиблено розібратися, призупинити і не дати можливість не в законний спосіб купити обладнання, я виніс це питання на сесійне засідання. Тим часом майже 864 мільйони планують витратити на ремонт доріг місцевого значення на Кіровоградщині у 2023 році. Перелік шляхопроводів вже затверджений. Нині виконавці чекають настання сприятливих погодних умов. Найдовша ділянка, яку планують відновити протяжністю у 4,5 кілометри у Кропивницькому районі. Про це повідомили в обласному департаменті інфраструктури. Також у відомстві відзначили, що торік скоротилася кількість внутрішньообласних та міжобласних автобусних рейсів. Якщо говорити про міжобласні автобусні маршрути, то на початок 2022 року у нас було 84 міжобласні автобусні маршрути. Наразі у нас 39 міжобласних автобусних маршрутів. Тобто майже в два рази міжобласні маршрути скоротилися. Ми розуміємо, це от якраз дана ситуація пов'язана саме з тенденцією військових дій. Міжнародні маршрути у нас було на початок 2022 року 16 міжнародних маршрутів, наразі 14, тобто ситуація стала, міжнародні маршрути діють. Цього тижня Україна відзначила 209 років з дня народження Тараса Шевченка. Крім традиційних заходів шанування, на Кіровоградщині провели і мистецькі. В Олександрії влаштували театралізоване дійство «10 муз Великого Кобзаря». На заході побували і наші журналісти. Шевченко зайняв місце в моєму серці. «Ви вмієте розмовляти з янголами?» – сказала я. «Що ж, розкажіть же нам, про що вони говорять?» В образі княжни Варварі Ріпніної, яка свого часу надихала Тараса Шевченка, студентка коледжу культури і мистецтв Каріна Яцик. Юна акторка зізнається, оживити персонаж з позаминулого століття – справа не з легких. Я ще молода, зелена, а тут же така жінка, вже такі почуття, такі емоції. Ось, то він взагалі не схоже, але мені було дуже цікаво, знаєте, намагатися передати почуття, емоції вже такої дорослої жінки. Я не знаю, чи в мене це вдалося, але я віддалася наповну. Загалом на мистецькому подіумі, що розгорнувся в інформаційно-туристичному центрі Олександрія, поступово оживає 10 муз Великого Кобзаря. Є тут і перше кохання митця Оксана, і 15-річня німкеня натурниця Амалія. Мозя любов, мозя висока, не відпускай мене. Звичайно, є і сам Тарас. Образ поета втілив студент Натан Волчанський. Образ Тараса Шевченка на даний момент неможливо повністю втілити в життя, тому що він помер у 19 столітті, і тому його сутність дійшла до нас тільки лише через документи, які деяким чином збереглися до нашого часу. Я зміг його втілити завдяки переживанням, які вкладені в ці документи, а також деяким
описом Тараса Шевченка в цих документах. Мистецький захід, присвячений 209-й річниці Великого Кобзаря, це спільна робота кількох культурно-освітніх закладів. Він включає не лише театральну складову, а й естетичну, через популяризацію виробів майстринь декоративно-ужиткового мистецтва. В цьому масовому заході сьогодні задіяні коледж культури, бібліотека філія номер 3, інформаційно-туристичний центр і майстри декоративно-ужиткового мистецтва «Олександрійський сувенір». І вироби наших майстрів сьогодні глядачі можуть побачити на наших моделях. Завдяки ожившим музам Великий Кобзар постав перед глядачами в дещо іншому амплуа. Образ Тараса набув лірично-романтичного забарвлення. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Тарас Шевченко – поет, якому щороку присвячують, напевно, найбільше заходів з усіх вітчизняних літературних діячів. Воно і не дивно, адже твори Кобзаря напрочуд влучно описують як історію, так і сьогодення України. Тож ми вирішили дізнатись, наскільки добре знають творчість генія кропивничани. Поетичне опитування провела Марія Матюнькіна. Цього тижня виповнилось 209 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Твори поета здобули визнання у багатьох країнах світу. Зараз ми зачитаємо вірші Шевченка-кропивничана та перевіримо, наскільки добре вони знають творчість Кобзаря. По Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто це може бути? Тарас Шевченко? Чорт, укрліт. Дуже схоже там на когось, не знаю. Знаю. Ну, мабуть, іменинник сьогоднішній. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синє. Хто? Не пам'ятаєш? Шевченка. Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Не можу вспомнити. Не знаєте. Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. Шевченко. А давайте три варіанти, я скажу. Ні, не то саме. Я не вибачаюсь, але я не знаю. Ну чесно. Давайте, Сюсюра, Франко чи Шевченко? Більш похоже на Шевченка. Шевченка? Це не Шевченко? Шевченко. Такою новиною ми завершуємо цей випуск. Я бажаю вам читати лише якісну літературу. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. До зустрічі у наступних випусках на телеканалі «Вітер».